чистоту навели би. Але хіба щоб були кондиціонери, бо дуже жарко тепер. Ми трохи змінили, може не змінили, не знаю, не думала, що. Так, да, я знаю. Вроді все правильно роблять. До тих, хто робить правильно, ніяких зауважень нема, а от на порушників складають акти. Один із 12 громадських інспекторів Станіслав Піскун розповідає, головне спочатку себе не видати. Зайти як звичайний пасажир і добре приглянутись. Чи чисто у салоні, справності тролейбуса чи маршрутки, а також поведінки водія. Я заходжу, кажу, я пільговик. А він вже реагує. Дивлюсь по реакції, як до наших батьків відносяться, от, дідів, прадідів і так далі. От. Відповідно, і моя реакція тоді. Якщо це людина, ну, зауваження, в основному 90%, якщо не більше, водіїв реагують на зауваження нормально, адекватно. Реагують неправильно в якому плані. Неправду кажуть відносно кількості людей, пільговиків, що знаходяться в салоні автобуса. Якщо проблема з кількістю громадського транспорту у Тернополі вирішена, то проблема належного обслуговування пасажирів ще залишається відкритою, вважає влада міста. Більше 600 перевірок громадського транспорту протягом 2 тижнів вже провели. Результати не дуже втішні. Окрім того, що курять у салоні, де знаходяться пасажири, розмовляють по мобільному, водії нехтують іншими, не менш важливими правилами. Невидача квитків – 33 випадки. Це те, що є найбільш головним. І що, в принципі, залежить навіть не стільки від водія, а від наших пасажирів, які повинні вимагати від нього цей квиток. Робота водія не в уніформі – 21 випадок. Порушення перевезення пільгових категорій громадян не встановлено. Також складно 67 актів з приводу санітарно-технічного стану транспортного засобу. Основна мета таких перевірок – підвищити якість надання транспортних послуг, кажуть в управлінні транспорту, комунікації та зв'язку Тернопільської міськради. А водій, який порушив правила, обов'язково за це відповість. Всі порушення, акти з порушеннями направляються перевізникам, директорам підприємств для розгляду і реагування. Які є методи реагування? Це, наприклад, може бути догана водію за грубе порушення. Може бути усунення від перевезень пасажирів і залучення до гаражних робіт. Власне, водій не їздить за кермом, а прибирає територію або ремонтує автобуси. Ну і може бути попередження, як ви кажете, може бути проведення додаткових інструктажів з правил надання послуг тощо. Місячник контролю за роботою громадського транспорту у Тернополі триватиме до 10 липня.